12 серпня за підтримки управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради всі любителі баскетболу нашого міста активно відзначили Міжнародний день молоді. Молодші баскетболісти прийняли участь у місцевому шкільному дербі, а дорослі комунабаскетівці самостійно поїхали до Кам'янки на відкриту першість міста з баскетболу 3-3, де успішно в досить жорсткому протистоянні вибороли головний трофей і встигли повернутись на рідний майданчик для спільного фото зі своїми школярами. А на місцевому майданчику за медалі і кубки боролися 4 команди з військовими назвами – Байрактар, Джавелін, Хаймарс та Стінгер. При відкритті змагань учасники згадали імена загиблих героїв та вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх полеглих захисників і захисниць нашої держави у російсько-українській війні, а також проспівали гімн України. Україна вперше за 32 роки відзначає День молоді саме в серпні, тому що раніше ми його святкували з вами в червні, сьогодні ми з вами вперше а відзначаємо це свято. Чому це не свято? Тому що зараз країна переживає дуже важкі події, і назвати це святом важко. Це, скажімо, спортивна акція, спортивний захід. Дякуємо нашим Збройним силам України, які дають нам змогу з вами сьогодні провести цей захід і відзначити такий день молоді, тому що молодь – це дійсно майбутнє нашої держави. На вас держава, батьки і всі покладають великі надії. Ви повинні отримати любов до баскетболу, отримати гарні навички спортивні і примножувати спортивні традиції нашого міста. Але найголовніша ціль нашого з вами спортивного заходу та, що ми повинні з вами показати, що ми морально і фізично готові і готуємось до захисту нашої батьківщини, нашої незалежної України. Змагальні ігри спочатку проводились по коловій системі, а потім розіграли так званий фінал чотирьох, який дає змогу реваншуватись після випадкового програшу. Так і сталося з переможцями командою «Хаймарс», які у попередній грі програли «Байрактару» з рахунком 9-10, а у фіналі впевнено переграли своїх опонентів з рахунком 11-4. Команда «Стінгер», двічі перегравши «Джавелін», отримала бронзові нагороди. В кінці змагань були проведені традиційні конкурси снайперів. Статуетку «Ніка» за 10 штрафних отримав Микитюк Денис, а кращим триочковим снайпером став учень ліцею, лідер Обухов Артем.